Марина, видели? Не сміть, не сміть. О, Друзбан! Вони б'ються, дивіться, дивіться. Марина, видите? Матушка, видите? Проти жінок! Не сміть! А ну не ображайте жінок! Геть звідси! Розбій! Давайте ми з вами. І покаже, як депо відкрите за незаконні збори. Все, у них всі документи є. Адвоката не пускають. Так, а як зробити цього питання зараз? Адвокат не має права присутнім бути на процесуальних діях. Це перший раз. Я вже показав. Там та ж історія. Поясніть, чого ви сюди прийшли? Я сюди ходжу 30 років. Ви чого сюди прийшли? Ви обходите. Поясніть, чого ви мене не пускаєте до храму? Поясніть, що відбувається? Хто ви такі, скажіть? І скажіть, хто ви такі? Ви диверсант. Христом твоїм жити спаси Господи, люди твоя. Что вы делаете? Что вы делаете? Полиция, полиция, что вы делаете? Что вы делаете? Полиция, что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Відпустіть нашого батюшку! Відпустіть нашого батюшку! Я кажу, відпустіть! Відпустіть нашого батюшку! Чого ви тут стали? Люди у військовій формі, без відповідних шевронах, у формі ЗСУ. Залетіли в територію храму, забризкали перцевим балончиком, а потім примінили фізичне насилля. Он щось зробили з рукою, щось з ногою. Поліція при цьому всьому стояла, спостерігала і взагалі не реагувала. Заяву від мене не прийняли, адвоката до мене не допустили. Я просила допустити до мене адвоката. Он бачить, як взагалі. А що з вами сталося? Я не можу вчитися. Сегодня, 6 мая 2023 года, происходит незаконный, на наш взгляд, захват Свято-Михайловского храма. Неизвестные люди в балаклавах, военные, прочие, полиция, которая им содействует, на наш взгляд, также, осуществляют этот самый захват. Как мы видим, прихожан храма, религиозную громаду этого храма не пускают в храм. Вот. Это все совершается при том, что у нас есть на сегодня витяг из єдиного реєстру досудових розслідувань про те, що такі загальні збори, які проголосували про перевод общини в канонічну підлеглість ПЦУ, вони є незаконними. Вот. Мы видим, что полиция абсолютно бездействует, не выполняет своих основных функций, полномочий, которые возложены на нее законом Украины про национальную полицию. Меня как адвоката к своим клиентам не пустили. Происходит в данный момент срезание замков, захват имущества храма. Вопреки всему, что у нас законодательство действующее как раз говорит об обратном. То есть этого нельзя делать, пока у нас есть открытое уголовное производство на сегодня. Мы, как мы видим, полиция бездействует, поэтому, конечно, это все происходит вне правового поля. Слава святе, единослущий, животворящий, и нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Oh!